Бути одруженою, мати дітей та поміститися в вікові рамки. У Вінниці вперше проведуть конкурс краси серед жінок, яким від 23 до 50. При цьому комплекція учасниць значення не має. Цей конкурс, конкурс має бути натхнення для того, щоб жінки, які вже в роботі, в соціумі, в побуті, вони засиділись, можливо, хочуть трішечки змінити своє життя і от спробувати такий чудову нову сходинку в своєму житті. Ідея полягає в тому, щоб заміжні дівчата відволіклись від хатньої роботи та отримали такий самий шанс проявити себе, який є у незаміжніх, і довести, що шлюб для краси не перешкода. Саме це і зробила Тетяна Коваль. 2 роки тому жінка отримала титули «Краща жінка свого чоловіка», «Краща матуся», «Краща робітниця», взявши участь у всеукраїнському конкурсі краси «Місіс Україна». Отримала цю награду, отримала море удовольствия. Реализовалась не только как жена, мама, но и как женщина красивая, успешная. І призиваю всіх жінок Вінниці поучаствувати в такому конкурсі. Зараз триває кастинг. Потенційні учасниці подають заявки на участь у конкурсі «Місіс Вінниця 2018». Змагання платні. Втім, за 3 доби вже зголосилися випробувати свої сили понад 70 заміжніх вінничанок. В той час, як у планах організаторів, взяти наполовину менше. Їхня основна буде задача оцінюватися, не буде філе, а кожна жінка має забезпечити нам предоставити свій соціальний проект, тобто те, що вона буде здійснювати після того, як вона стане місіс. Це її буде така місія. І ось цей соціальний проект, він буде дуже вагомий у вибірі місіс Вінниця 2017 року. Також у нас буде кулінарний конкурс, де вони мають здивувати так своїми кулінарними здібностями. Ну, а надалі вже виходи у сценічних образах. У конкурсу є і благодійна місія. Гроші від участі у ньому та оплата артистам підуть на купівлю реаніамобілю на передову. Машина буде нашпигована сучасним обладнанням для порятунку наших хлопців, говорить волонтер Юрій Тира, якому війна не раз ворожнече заглядала в очі. Машину назвуть «Міс-рятівниця». Получится, может, и 2 возьмем. Почему нет? Фронт большой. Все то, что сделано на сегодняшний день для фронта, ну, это мало. Это надо, надо и надо. Поэтому мы здесь. Ребята там на фронте для того, чтобы здесь был порядок, чтобы страна жила нормальной, полноценной жизнью, чтобы женщины могли участвовать в таких конкурсах, могли самореализоваться. Обиратиме красунь з сімейним стажем Національний комітет «Місіс Україна». Повболівати за місіс можна буде 20 травня в театрі імені Садовського. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».